У Польщі опублікували свіжі результати екзит полів, проведених під час парламентських виборів. Ці дані підтвердили високу підтримку опозиційних партій і офіційну перемогу партії, яка перебуває зараз у владі. З інформацією Європейської правди із посиланням на польське ОУНЕД рано вранці 16 жовтня, агентство ПСОС опублікувало актуалізовані результати екзит полів, які враховували дані, зібрані пізно увечері. Загальна картина майже не зазнала змін: провладна партія, Право і Справедливість має прогнозовані 36,6% голосів, порівняно з 36,8% у підсумкових результатах. Блок, громадянська коаліція 31%, порівняно з 31,6% у попередньому підрахунку. Третій шлях 13,5% порівняно з 13% попереднього підрахунку, лівиця 8,6% без змін, конфедерація 6,4% у попередньому підрахунку 6,2%. Отже, згідно з оновленими результатами опитувань, опозиційні сили все ще мають більшість у сеймі. Якщо остаточні результати виборів відповідатимуть цьому прогнозу, то партія Право і Справедливість отримає 198 місць, громадянська платформа 161, Третій Шлях 57, Лівиця 30, конфедерація 14. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.